Дякуємо, колеги. Рухаємось далі. Колеги, далі не менш важливі питання. Дякую. А саме про внесення змін до рішення Київської міської ради від 12 лютого 2015 року 63/98 про вшанування Героїв Небесної Сотні також доповідає Бондаренко Володимир Володимирович. Колеги, доволі технічний проєкт, але спрямований далі на реалізацію. Ми знаємо з вами, що... Колеги, є необхідність обговорювати? Це немає, я думаю, технічний. Прошу визначатись, колеги. Ставиться на голосування. За 99, проти 0, отрималось 0, рішення прийняте. Колеги, пункт 7 стосується цих же земельних ділянок. Колеги, є необхідність обговорювати. Увага, тут відводимо землю. Ми проголосували детальний план території, і ось це рішення про відведення землі. Оце якраз історичний момент, пропонується голосувати з правками комісії. Справа А-216-30. Якщо немає інших пропозицій, підтримати з правками комісії. Прошу визначатись, колеги, ставлю на голосування. За 87, проти 0. Отрималось 10. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Дякую. Будь ласка, записана пані Вікторія Муха. Фракція «Солідарність». Я би просила, вношу пропозицію про зміну черговості розгляду і прошу зараз розглянути проєкт рішення про затвердження міської цільової програми на 2016-2018 роки «Київ інформаційний». Оскільки, як уже зазначалось, є вимоги бюджетного кодексу, і для того, щоб було фінансування по цій програмі, в тому числі і трансляції наступного засідання, нам необхідно затвердити її сьогодні. Сподіваюсь на підтримку. Дякую. Будь ласка, пан Назаренко записався. Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». З мотивів попередньому голосуванню. Від фракції, будь ласка. Побратими, з мотивів офіцери. Від фракції не може бути, пане Володимир. Колеги, Я військовий, молодший лейтенант Збройних сил України. Колеги, я прошу тишини. До своїх побратимів, офіцерів, сержантів, бійців. Коли до наших осель прийшов ворог, ми не боялись його зустріти, мотивуючись не землею, зарплатнею чи погоном, а мотивуючись справедливим бажанням будь-якого справжнього чоловіка захистити свій дім, сім'ю, націю та Україну. Ми не втомлювались від холоду. Ми не втомлювались від голоду. Колеги, я прошу зберігати спокій. Ми не втомлювались навіть від зрад командування. Але ми можемо втомитися від спекуляції війною. Коли святі для нас ідеї захисту України слугують для них лише політичним інструментом. Я злюсь, як і кожен офіцер, коли люди, які недостойні навіть погляду мого солдата, розповідають, що нам потрібно. Гречкосій, свинопас, звик бачити в нас лише людину, яка чекає дембіля і волонтерки. У Дебальцево ми з побратимами ніколи не думали про ці речі, а думали лише про виконання своїх службових обов'язків. І те, що кожен метр української землі має належати українському народу. Ми думали про перемогу, укріплюючись бажанням повернутися живим до наших сімей. А що ми бачимо вдома? Руїну, забуття, зраду революційних ідеалів, попсовий кімнатний патріотизм і бажання облудливого чиновника, щоб ми розказали, як вони добре про нас дбають. Але то ми знаємо правду. Як зустрічали зовнішнього ворога один на один. Рішуче запевняю вас, ми військові, не шкурники, зрозумійте це. Нам не потрібні гроші і подачки. Героїня Надія Савченко відмовилась від землі в лісі. Ніякі матеріальні цінності, маєтки, забаганки не варті нашої ідеї, чистої ідеї, чистоти і звитяги героїв. Ніщо не має заплямити честь героїв. У ветеранському середовищі ми сповідуємо ідеали справедливості, здорового майбутнього наших дітей,
ідею побудови української нації. Я впевнений, Україна буде свята і соборна. Мій Бог – це Україна. І немає Бога, окрім України. Слава Україні! Героям слава! Я дякую пану Назаренку за добрі слова. Повірте, в Київській міській раді ні в кого немає ілюзії, що наші бійці воюють там за матеріальні цінності. Те, що ми робимо, це допомога в міру наших можливостей. Дякую вам. Пані Вікторія, я обов'язково поставлю вашу пропозицію на голосування. Єдине, хочу звернути вашу увагу, що ми зараз маємо підряд три програми. Всі три принципово важливі. Більше того, всі три обговорювались дуже довго на комісіях. І мені здається, що більшість питань, які виникали, по них були зняті. Я зараз поставлю вашу пропозицію на голосування, але маю до всього депутатського корпусу пропозицію. Ми маємо зараз 20 хвилин до офіційного закінчення роботи. При необхідності маю можливість продовжувати, але я пропоную зараз проголосувати три програми принципових. А саме про затвердження міської цільової програми «Київінформаційний», про затвердження програми податкової культури і на цьому безпечна столиця, де пропустили. Який? І 10-й. Колеги, тоді давайте швидко працюємо і всі ці питання будуть проголосовані. Будь ласка, пропозиція Вікторії Мухи на голосування розглянути пункт 12-й. Як невідкладний. Прошу визначатись, колеги. За 66, проти 1, утримались 10. Будь ласка, пункт 12 про затвердження міської цільової програми на 16-18 роки «Київінформаційний». Будь ласка, Марина Петрівна, слово до доповіді. Да. Доброго дня. Я дуже дякую, що Колеги, є необхідність обговорювати? Хтось наполягає? Ставиться на голову. Є. Будь ласка. Хто наполягає? Якщо можемо перейти прізвище, одразу до питань, кому? Якщо хочете, щоб я не робила презентацію. Будь ласка, мікрофон пану Таранову включіть. Вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Андрій Таранов, об'єднання «Самопоміч». Я хотів би коротко, як керівник робочої групи, яка працювала над цією програмою, подякувати департаменту за той час, що ми витратили разом на зміни до програми. Хотів би сказати, щоб усі в залі розуміли, що програма, яка називається «Київ інформаційний», це фактично програма утримання і виживання комунальних ЗМІ. І ми мали дуже складні, але я сподіваюся, результативні дискусії з департаментом з приводу того, що саме того, що було із культурою, про те, що тут відсутні фактично можливості для розвитку. Ми надали доручення департаменту від комісії розробити комунікативну стратегію, і я вірю в те, що ми протягом літа будемо активно цим займатися, і на осінь будемо мати доповнення і розвиток цієї програми. Прошу зараз підтримати її в цьому стані, якому вона є. Дякую. Дякую пану Таранову. Колеги, чи є ще наполягання на виступах? Якщо немає наполягань, ставлю на голосування. Прошу визначатись. Я до вас ще прийду. Дякую, чудово. За 81, проти 0, утрималось 11. Рішення прийнято. Колеги, наступний пункт 8. Про затвердження міської цільової комплексної програми
профілактики та протидії злочинності в місті Києві «Безпечна столиця» на 2016-2018 роки, доповідає Бондаренко. Колеги, нагадаю, що вже вкотре розглядаємо дану цільову програму. Мені здається, були враховані пропозиції всіх фракцій і депутатів, зокрема. Чи є необхідність в обговоренні даної програми? Є. Є. Будь ласка, хто наполягає на виступі? Будь ласка, Страннікову мікрофон. Дякую дуже. Шановний Володимире Володимировичу, шановні колеги, я маю за регламентом і за законом озвучити правку, яка була прийнята на комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, яка стосувалася фінансування громадських формувань охорони громадського порядку. Тобто спочатку бюджетна комісія погодила в тій редакції, який подав суб'єкт подання, а саме фінансування громадських формувань в розмірі 30 мільйонів протягом 3 років. Тобто логіка дуже проста. На рік 10 мільйонів, 10 районів в місті Києві по 1 мільйону на ці формування. Вони, я нагадаю... Яка пропозиція? Пропозиція. Зараз я озвучую правку бюджетної комісії, яку, на жаль, не погодила комісія профільна з питань дотримання законності та антикорупційної діяльності. Вилучити цю частину комісія бюджетна наполягає на включенні до програми даної правки, а саме голосуємо фінансування. Голосуємо за основу, потім будемо так, голосувати точно. Цю правку. Будь так. Ласка, пан Осадчук, готується пан Сиротюк. Якщо можна, коментар потім. Добрий день. Від фракції, якщо можна. Я, власне, щодо пропозиції, шановний Андрій Миколаївич, я хочу звернути увагу, що для того, щоб був порядок, треба, щоб ми всі працювали за правилами. У нас є єдиний документ, який визначає порядок розроблення, узгодження і затвердження міських цільових програм. Це рішення Київради 361 від 13 листопада 2014 року. І вся його логіка полягає в тому, що програми готують замовники і розробники. І навіть профільні комісії або комісії, які розглядають, вони або їх підтримують, або відхиляють на доопрацювання. Правильно? І це було в нашому випадку. Наша профільна комісія відхилила програму. Вона була доопрацьована, і ми її підтримали. Тобто не можуть депутати, на мою думку, вносити зміни в колективну працю розробників і замовників програм. Це перше. Друге, згідно закону про участь громадян в охороні громадського порядку державного кордону, не передбачено жодної можливості або обов'язку органу місцевого самоврядування здійснювати фінансування таких об'єднань. Навіть більше, за законом органи місцевого самоврядування і поліції зобов'язані їх контролювати. Але при цьому законом визначена можливість надання службових приміщень таким організаціям. І профільна комісія 2 місяці тому звернулася до всіх РДА міста Києва з такою пропозицією віднайти можливість, якщо є такі приміщення, і є такі організації, надати такі приміщення, і з цим немає жодних проблем. І третя теза. Комісія профільна дуже уважно вивчала це питання. Ми зустрілися з усіма, як то кажуть, стейкхолдерами цієї теми. Ми говорили не з представниками, з керівниками СБУ і Нацполіції міста Києва з цього приводу. І після тривалих дискусій комісія одностайно прийняла рішення затвердити цільову програму в тому вигляді, в якому ми її, власне, зараз маємо. Це було дуже нелегко, бо в нашій комісії, ви знаєте, різні люди. Я хочу подякувати, до речі, Юрію Сиротюку, який забув всі свої образи в стосунках з міліцією і МВС і повністю підтримав цей проект. Тому був досягнутий великий компроміс, і я пропоную зараз цю цільову програму підтримати в тому вигляді, в якому вона є. Якщо пропозиція, шановний Андрій Миколаївич, буде набирати голоси, ми, напевно, будемо вимушені утриматися від остаточної затвердження. Дякую. Дякую, Андрій Петрович. Зараз ми дамо можливість пану Юрію Сиротюку висловитись з цього приводу. Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановне товариство, от зараз ми бачимо, наприклад, такі кричущі порушення регламенту і спроби зірвати ухвалення дуже важливої для міста програми.